Які ж найпоширеніші проблеми виникають у менеджменті початкових стадій цукрового діабету другого типу? Перш за все, звертаємо увагу на збільшення частоти цукрового діабету у дитячому та підлітковому віці. Мова, власне, йде про другий тип. І як подолати інсулінорезистентність? Ми бачимо, наскільки збільшується число дітей з надмірною масою тіла та ожирінням. І практично у більшості таких дітей ми маємо інсулінорезистентність. Крім інсулінорезистентності, зверну увагу і на лептинорезистентність, яка теж посилює оці процеси порушень вуглеводного і інших видів обміну. Далі – інсулінорезистентність і стрес. Всі ми переживаємо і проживаємо в умовах хронічного гострого стресу. Далі йде мова про корекцію стилю життя і застосування фітотерапії на початкових стадіях цукрового діабету другого типу. І основне завдання, яке постає перед лікарем, це як запобігти розвитку самого цукрового діабету у підлітків, дітей чи дорослих на стадії предіабету, а ми цілком маємо змогу запобігти розвитку цукрового діабету на початкових стадіях. Що ми маємо в реальному житті? Дослідження, які були проведені ще в 2015 році в Україні, у місті Дніпро, показали, що частота інсулінорезистентності в українській популяції віком від 20 до 65 років становить в середньому 40%. Практично в кожної другої жінки, в кожного другого чоловіка ми маємо інсулінорезистентність. Що далі після інсулінорезистентності? Порушення вуглеводного обміну на стадії порушення толерантності до глюкози. Подивіться, 38% чоловіків не можуть справитися з 75 грамами глюкози. 19% жінок – теж немало. І звідси пряма дорога до цукрового діабету другого типу, а в реальному житті його є 8% у дорослій популяції нашої країни, що відповідає і міжнародним даним. Зазначу, що життя за умов війни створює додаткові проблеми для людей з цукровим діабетом. Вони справді зазнають подвійного удару, адже потребують безперервної терапії, доступу до ліків та медичної допомоги на різних рівнях. А постійна тривога, переживання, стрес, вони підвищують рівень глюкози в крові, підвищують рівень артеріального тиску. Ну і безумовно, все це відбувається на тлі підвищення показників інсуліно- і лептинорезистентності. І люди, звичайно, звертаються в пошуках якоїсь реальної допомоги і до медиків, але іноді і доступ до медиків не такий простий, особливо в зарубіжних країнах, де крім ургентної допомоги, планова медична допомога не є настільки доступна, наскільки вона є доступна в Україні. Тому в останні десятиліття все більше людей в своїх пошуках звертаються за рамки загальноприйнятої медицини з намірами хоча б частково задовольнити свої потреби у медичній допомозі. Так, у Великій Британії до 80% пацієнтів віком понад 60 років віддають перевагу лікам рослинного походження. Загалом сама інсулінорезистентність, вона залишається однією з найбільших загадок і найбільш суперечливих проблем сучасної медицини. Під час зустрічі на конгресах з провідними світовими вченими констатувалися факти, що інсулінорезистентність є основою для розуміння, хоча принаймні часткового, всіх патофізіологічних аспектів взаємозв'язку метаболічних порушень, тобто і ожиріння, дислепідемія, дисглікемія, цукровий діабет і серцево-судинні захворювання. І фактично шлях від інсулінорезистентності до цукрового діабету є доволі
нетривалий, це фактично 5-10 років. І тому ми повинні врахувати і генетичну схильність, а все-таки 20% людей є носіями гену, відповідального за розвиток цукрового діабету. Наявність ожиріння – це більше половини людей в Україні має надмірну масу тіла і ожиріння. І, звичайно, західний стиль життя, який і сприяє теж розвитку інсулінорезистентності і надалі бета-клітинної дисфункції і цукрового діабету другого типу. Основні складові негативи існування людства – полягають в чому? Насамперед, ми спостерігаємо невпинне збільшення захворюваності на цукровий діабет, на серцево-судинну патологію, захворювання щитоподібної залози. Крім того, в однієї людини ми бачимо поліморбідність, системність уражень, розпочинаючи вже з підліткового віку. І найбільш уразливими при цьому є серцево-судинна, бронхолегенева, травна, опорно-рухова і акцент, звичайно, на нейроендокринну та імунну систему. Це і є науковим обґрунтуванням застосування ліків рослинного походження. Які ж передумови до корекції ранніх стадій цукрового діабету другого типу? Насамперед, це головне ідеологічне положення – це індивідуальний підхід до людини з проблемами. А пріоритет у виборі терапії – це безпека та ефективність. І перш ніж лікувати, ми повинні мати повну інформацію про стан пацієнта, його вуглеводний, ліпідний обмін, стан серцево-судинної, сечостатевої, гастроентерологічної і так далі, всіх систем, щоб визначити правильне і лікування з позиції доказової медицини. Безумовно, цукровий діабет є динамічним процесом, який потребує постійного оновлення і прогресу. Щорічно ми маємо нові клінічні рекомендації, як Американської діабетичної асоціації, так і Європейської асоціації з вивчення цукрового діабету. Невдовзі буде опубліковано і нові настанови, новий протокол надання допомоги людям з діабетом другого типу Міністерства охорони здоров'я України, що буде на сайті. І що пропонується? Це проведення більш широкого скринінгу популяції, а також до подальшого розвитку в напрямку індивідуалізації лікування цукрового діабету. І такий підхід спонукає до спільного процесу прийняття рішень разом з пацієнтом. Спочатку визначаємо мету лікування, потім вибираємо відповідну терапію для її досягнення. Безумовно, модифікація способу життя є основним засобом досягнення поставленої мети. І пацієнта від нього залежить тут приблизно 99 і ще 99% успіху. І тепер ми якраз звернемо увагу на можливості фітотерапії. Що зараз ми реально маємо? Застосування лікарських рослин при діабеті, ми прекрасно знаємо, воно і старий, і новий ад'ювантний метод. Понад 100 років тому, до відкриття інсуліну, це був практично основний, єдиний метод підтримки здоров'я стану хворих. Тому і на сучасному етапі завдяки лікарським рослинам, зокрема, поповнюється арсенал нових природних препаратів. Перший пункт, що призначення фітопрепаратів не слід розглядати як альтернативу застосуванню інсуліну чи синтетичних переоральних цукрознижувальних препаратів. Але фітотерапія здатна проявити суттєву підтримку стандартному способу лікування на всіх стадіях цукрового діабету, а на ранніх етапах спроможна на певний період замінити традиційне лікування і досягнути ремісії цукрового діабету. Під станом ремісії цукрового діабету ми розуміємо нормалізацію глікованого гемоглобіну впродовж понад 6 місяців. Доведено, що пацієнти на тлі фітотерапії потребують нижчих доз інсуліну і переоральних цукрознижувальних препаратів. Фітотерапія сприяє забезпеченню довготривалої нормалізації метаболічних порушень. На фармацевтичному ринку України ми маємо фітопрепарат Сахніл,
складові якого сприяють нормалізації підвищеного рівня цукру в крові. Загалом, складові цього фітопрепарату володіють в комплексі антиоксидантною, імуномодулюючою, знеболювальною, цитопротекторною, протизапальною, гастропротекторною, дуже важливо, тонізуючою, особливо це доцільно весняний осінній період, антисептичною дією, антиканцерогенною дією, гіполіпідемічною та іншими діями, що відповідає життєвим реаліям поєднаного перебігу цукрового діабету на тлі оксидативного стресу і порушень з боку різних органів і тканин. Склад препарату, як ми бачимо на наступному слайді, це є комбінація понад 10 різних препаратів. Кожен з них вивчений окремо, є доказова база, є відповідні публікації у виданнях, які цитуються у PubMed і інших таких серйозних медичних виданнях. І, власне, ця доказова база з використанням зазначених препаратів і дає можливість досягнути конкретних показників стосовно вуглеводного, ліпідного та інших видів обміну. І з метою дослідження ефективності та безпеки дієтичної добавки сахніл у підлітків з порушеною толерантністю до глюкози на тлі надмірної маси тіла та ожиріння в умовах Українського науково-практичного центру ендокринної хірургії перебувало під спостереженням 19 підлітків з порушенням толерантності до глюкози, які на тлі рекомендацій щодо зміни способу життя та фізичної активності отримували по 2 таблетки сахнілу двічі на добу за 30 хвилин до прийому їжі впродовж 3 місяців. Контрольна група – це були підлітки без порушень вуглеводного обміну. Що нами встановлено в процесі лікування впродовж 3 місяців? Так от, серед підлітків з порушеною толерантністю до глюкози ми не мали відчутних змін стосовно глікемії надще, але для нас було дуже важливо зниження глікемії через 2 години в процесі глюкозотолерантного тесту, і ці показники досягли рівня статистичної значущості. Крім того, нам важливо було спостерігати за рівнем імунореактивного інсуліну, тобто і індексом HOMA, хоч тут і не було досягнуто статистичних достовірних змін, але тенденція до зниження індексу HOMA абсолютно була нами встановлена. Ну, показники глікованого гемоглобіну, вони в процесі лікування при порушенні толерантності до глюкози не дали можливості встановити якихось достовірних змін. І таким чином зниження рівня імунореактивного інсуліну та величини індексу HOMA, як бачимо, з 3,1 до 2,7, у підлітків з порушеною толерантністю до глюкози на тлі надмірної маси тіла та ожиріння і призвели до, підкреслюють, належний ефект сахнілу у процесі менеджменту. Безпечний препарат, жодних побічних ефектів і отримали відповідні результати. Паралельно ми проводили дослідження за участю 55 осіб з порушенням толерантності до глюкози. Це дорослі пацієнти, які приймали, з 30 пацієнтів однієї з груп, отримували 2 таблетки сахнілу двічі на добу впродовж 3 місяців. Це, нагадаю, були дорослі пацієнти. І тут ми вже бачимо достовірне зниження і глікемії надше, за показником критерій студента, так і глікемію через 2 години в процесі глюкозотолерантного тесту. І ці показники, фактично концентрація глікемії через 2 години після навантаження знизилася на 20%, і різниця між показниками в групах досягла високої достовірності. Що нас досить було приємно вразило, це
позитивний вплив сахнілу на показники ліпідограми. Тут і зниження загального холестерину впродовж 3 місяців, і дуже важливо холестерину ліпопротеїнів низької щільності, і ще більш важливо зниження рівня тригліцеридів фактично на 16,9%, що дає змогу покращити показники ліпідограми і запобігти розвитку різних ускладнень цукрового діабету. Таким чином, дієтична добавка сахнір виробництва компанії Кусум є ефективним засобом для лікування хворих з порушеною толерантністю до глюкози. Терапія із застосуванням сахнілу в добовій дозі 2 таблетки двічі на день призводить до зниження і нормалізації параметрів вуглеводного обміну. Сахніл добре переноситься хворими, не викликає побічних ефектів. Які ж рекомендації і кому ми можемо рекомендувати і широко використовувати з тим, що через 3 місяці, принаймні, ми можемо досягнути нормалізації підвищеного рівня цукру в крові. Дуже багато є людей зараз із порушенням глікемії надче. Тут справді от сахніл неоціненний у цьому плані і дає чудові результати. Крім того, покращення метаболізму та репродуктивної функції. Може бути застосований сахніл і як доповнення в програмі заходів зі зниження рівня цукру на тлі і фізичної активності, і, звичайно, корекції харчування. Антиоксидантні властивості є дуже важливі. Ми можемо його застосовувати і при діабеті першого типу, і при діабеті другого типу, і, само собою, на стадії предіабету. При застосуванні будь-яких фітотерапевтичних препаратів ми повинні дотримуватися загальних принципів застосування ліків рослинного походження. Що тут ми маємо, які особливості? Це поступовий, повільний розвиток терапевтичного ефекту. Тому ми повинні пам'ятати, що стійкий ефект досягається лише при тривалому і регулярному лікуванні. Тобто для сахнілу це період від 3 до 6 місяців, адже це є м'яка помірна дія при пероральному застосуванні. І таким чином, враховуючи всі закони і фармакотерапії, і закони фітотерапії, теж ми повинні використовувати власне фітопрепарати, які виготовлені в заводських умовах, а не ті настоянки, які дуже часто продаються на ринках, і які від болю голови, від шлунка і взагалі від всього, то, звичайно, там доказовою медициною зовсім ми не маємо. Тому на тих етапах додатковим і чи не єдиним методом на стадії предіабету ми маємо можливість використовувати препарат сахніл для того, щоб запобігти переходу предіабету у явний цукровий діабет другого типу і таким на тлі, звичайно, дотримання всіх наших рекомендацій і досягнути успіху у менеджменті і предіабету, і самого діабету другого типу. Бажаю разом здолати випробування війни, вистояти, перемогти, а тоді відродитися і відбудувати нашу рідну Україну.